На сьогоднішній день у області є 3 вакцини – Pfizer, Moderna, CoronaVac. Заступниця гендиректора обласного центру контролю і профілактики хвороб МОЗ Тетяна Джус каже, війна не має стати на заваді, щоб дбати про власне здоров'я. Ми всіх закликаємо до того, що потрібно вакцинуватися. Для того, щоб себе вберегти, тим паче люди, які приїжджають, вони є психологічно, морально, фізично, вони ослаблені організми, тобто вони найбільше схильні до захворюваності, до віруса. Тому ті, які не вакциновані, ми наголошуємо і на сайті ми писали і відповідно виступали неодноразово про те, що треба звертатися по місцю реєстрації, по місцю там, де є сімейний лікар, можна звернутися, можна організувати, якщо є багато бажаючих, наприклад, в пункті можна організувати відповідальність за медичне, там завжди є якісь чи медична сестра, чи фельдшер, які курують, або сімейні лікарі, вони періодично приходять, теж оглядають. Тому вони можуть, якщо є бажаючі, організувати виїзд бригади. Медики кажуть, зараз доволі сприятлива пора для імунізації. Зараз якраз гарна пора така, що весна. Якраз бо літом жарко, можливо, хтось буде реагувати на жару, а тепер якраз нормально вакцинувати, бачи, є вакцина привезена. До слова, в області діє 121 пункт щеплення. Ольга Гриців, Віктор Костенюк, новини телерадіокомпанія РАІ.